Сильно гриміло та блискало. Одна блискавка влучила в парковку у Дарницькому районі. Цей момент встигли зняти на відео очевидці. Дим виднівся із різних куточків міста, а іще одна блискавка влучила у будинок на вулиці Васильківській, унаслідок чого відвалився шматок покрівлі. Ну, якщо говорити про останні дні, то це взагалі... Така негативна тенденція під час грози, під час зливи. Ось кількома днями раніше у Львові теж був такий випадок, і там показували навіть відео, як блискавка влучила прямісінько в озеро. Так, там взагалі була доволі таке, можна сказати, сильне погіршення погодних умов.